Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Шановні, вітаю вас. Я, Дмитро Тузов, пропоную поспілкуватися, якщо ви не проти. Почнімо нашу роботу в ефірі. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». «Вода Трускавецька» – енергія природи завжди з тобою. І збір на мисливця за дронами триває. Літак, на якому спеціально підготовлені екіпажі збиватимуть російські безпілотники, фактично є нашою мрією, яку ми з вами спільно реалізуємо. І, до речі, сьогодні закриваю розіграш цього чудового бронебійного РПГ-22 – воєнний артефакт з бойовою історією, з вмонтованою всередині акустичною колонкою. Сподіваюся, що цього разу цей приз знайде свого власника. Я просто з нетерпінням, знаєте, уявляю ту мить, коли просто передам комусь із вас цей приз. І ви ще можете встигнути сьогодні задонатити щонайменше 1000 гривень і стати учасником цього розіграша. В 0 годин закриваю всю цю справу і визначаємо переможця рандомним способом, методом випадкової генерації. Щасти кожному із вас. А далі, інформація, яка, звісно, потребує роз'яснення. От я скажу так. Німецьке видання Bild опублікувало інформацію про те, що Україна втратила військову допомогу на 3 мільярди 870 мільйонів євро через суперечки всередині федерального уряду Федеративної Республіки Німеччини. І справді ми маємо з вами отримати об'єктивну інформацію, що відбувається. Віктор Савінок, політолог-міжнародник, старший аналітик у Західному інституті в Познані. А пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Вікторе, справді потребуємо вашої допомоги, тому що тривожна інформація від видання Bild. Водночас з інших джерел дізнаємося, що не все так сумно. Насправді йдеться про те, що бюджетні питання ще остаточно не вирішено, існують інші можливості фінансування допомоги Україні. Ну і у зв'язку із тим, що Федеративна Республіка – це один з найбільших українських партнерів за обсягами допомоги, зрозуміло, треба уявляти, якою є ситуація насправді. Як ви відреагували на цю інформацію у виданні Bild? Треба сказати, що це не тільки видання Bild повідомило, насправді ще в суботу в Frankfurter Allgemeine Zeitung вийшла доволі об'ємна стаття, яка, власне, була присвячена тій проблематиці, про яку було згадано. Зокрема, було згадано про те, що міністр фінансів Німеччини Крістіан Ліндер мав 5 серпня цього року вислати до Міністерства оборони Німеччини, яке очолює вже представник соціал-демократів Борис Пісторіус, лист із інформацією про те, що на сьогодні ситуація виглядає таким чином, що понад 7 мільярдів євро, які призначені на військову допомогу для України в поточному році, вони вже розподілені по різноманітних контрактах, різноманітних напрямках і так далі. Тобто треба якби сказати дуже чітко, що жодної зупинки військової допомоги німецької для України немає, не було і не буде у зв'язку з цим. Проте поки що немає можливостей для того, аби надавати Україні додаткову допомогу. І саме ось про цю додаткову допомогу і згадує як Frankfurter Allgemeine, так і Bild. Тому що Міністерство оборони очікувало, і про це говорилося і в кінці травня, і про це говорилося в червні. Про це згадував також сам міністр Пісторіус в інтерв'ю на Deutsche Welle на початку серпня. Очікувало, що восени під час перегляду бюджету справді вдасться додати від 3 до 4 мільярдів євро на поточні потреби України, і, зокрема, для того, щоб профінансувати доставку додаткових систем озброєнь, зокрема, Frankfurter Allgemeine в своїй суботній статті повідомило, що
один із замовників німецького збройного концерну «Тіль» мав відмовитися на користь України від однієї із систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті», яка мала б бути доставлена додатково до вже законтрактованих на цей рік 4 систем, і також про те, що власне німецька промисловість готова доставити іще додаткову кількість артилерійської амуніції і також запчастин до різноманітних німецьких озброєнь, танків, панцергаубиці 2000 і так далі. Тобто насправді є готовність від збройної промисловості і від інших гравців, зокрема від Міністерства оборони, для того, щоб надати додаткові пакети допомоги, але Міністерство фінансів з огляду на складну бюджетну ситуацію поки не готове якимось чином надавати додаткові кошти. Ну і звісно, поки що також Бундестаг є на канікулах і відповідно навіть якісь формальні звернення до Бундестагу в питаннях додаткових коштів не надходили і поки що не можуть надійти. А що вам ось відомо? Так виглядає ситуація на сьогодні. А що вам відомо про настрої в політикумі Федеративної Республіки Німеччини, в Бундестазі, власне, а коли закінчиться відпустка, як депутати Бундестагу можуть вплинути на цю ситуацію? Якщо говорити про настрої, то тут, мабуть, що треба виділити два напрямки. Перший напрямок – це, власне, депутати Бундестагу і те, що вони можуть вплинути як на поправки до поточного бюджету, так і на ухвалення бюджету на 2025 рік, тому що там теж надходила неоднозначна інформація про те, що на наступний рік заплановано лише 4 мільярди євро на допомогу Україні в порівнянні із понад 7 мільярдами в поточному році. Тож тут можна сказати, що поки що нічого насправді не зрозуміло, тому що кшталт самого проєкту бюджету може ще багато разів змінюватися в залежності від того, до яких висновків дійде бюджетна комісія в Бундестагу, і що в підсумку буде винесено в зал. Тут опозиційні християнські демократи заявили про те, що будуть вимагати в питаннях підтримки України поіменного голосування. Себто, відповідно, в даному випадку вони очікують, що і представники Вільної демократичної партії, і представники партії Зелених зможуть якби висловитися безпосередньо, не зважаючи на певні настрої в колах соціал-демократів. Другий елемент – це те, що в даному випадку є дуже промовиста мовчанка з боку і канцлера, і міністра фінансів, і міністерки закордонних справ, і міністра економіки, які представляють, відповідно, якщо йдеться про канцлера Шольца, соціал-демократичну партію, міністра фінансів Ліндера, вільну демократичну партію, ну і про економіку і закордонних справ, себто Анну-Лену Бербак та Роберта Хабека, вони представляють партію Зелених. І деякі із цих постатей, зокрема міністр Ліндер чи міністерка Бербок, є доволі активними користувачами соціальних мереж, де вони дуже часто дуже оперативно реагують на різні моменти. Проте ось на ці медійні повідомлення досі якоїсь реакції від офіційних осіб не було. Лише ось в суботу ввечері з'явився на сторінці і в інтернеті Міністерства фінансів німецького текст про те, що насправді якби жодної зупинки військової підтримки України на сьогодні немає, і що ця додаткова підтримка
вона буде фінансуватися в майбутньому із доходів або ж від заморожених російських активів, або ж безпосередньо із цих заморожених активів. Проте зараз фактично, в зокрема, експертному середовищі німецькому і не тільки німецькому, є дуже багато знаків питання щодо цього, тому що, по-перше, канцлер іще бодайже в травні місяці говорив про те, що російські активи, чи там доходи від російських активів, чи кредити, для яких російські арештовані активи слугували як застава, можуть бути чимось додатковим, і Україна буде розпоряджатися ними на власний розсуд. А тут виявляється, що ці кредити будуть вже спрямовані на закупівлю німецької зброї для того, щоб вирішити питання із німецьким бюджетним плануванням. І це викликало фактично обурення в німецькому експертному середовищі, зокрема тій його частині, яка справді спеціалізується на українському питанні чи на питаннях Східної Європи. Ілюстрацією того, що триває воєнна допомога Україні, в цьому році, відповідно до заявлених обсягів, стала інформація, оприлюднена урядом Федеративної Республіки щодо передачі Україні військової допомоги, серед якої, до прикладу, зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Ті» СЛС. Це система протиповітряної оборони ближньої дії. Навіть не треба розповідати, наскільки це важливо зараз для України. Далі в цьому пакеті є 14155 міліметрових боєприпасів, 10 надводних дронів, 26 розвідувальних безпілотників «Вектори» з запасними частинами, засоби для знешкодження вибухонебезпечних предметів, 6 високомобільних інженерних екскаваторів. Далі йде броньована ремонтно-евакуаційна машина із запасними частинами, аптечки, 700 штурмових гвинтівок. І далі номенклатура ще включає 10 високоточних гвинтівок, 50 гвинтівок CR-308. Скажіть, це згідно планів, це фінальний пакет допомоги з боку Федеративної Республіки Німеччини Україні цьогоріч? Чи можливі Ні, тому що ця допомога відбувається на довгостроковому базисі, можна сказати, і відповідно контракти, які укладені, наприклад, на ті суми, які виділені в цьому році, вони можуть бути довгостроковими, так як, наприклад, ми ще на початку цього року, чи навіть в кінці минулого року знали про те, що, наприклад, буде переказано загалом цьогоріч 4 системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті» різної дальності. Відповідно, інші моменти, пов'язані, зокрема, із танками «Леопард». Тож це явно не останній пакет допомоги, який надає Німеччина цього року. Так само, наприклад, в контексті відповідних медійних повідомлень, про які ми вже згадали, колишній голова Мюнхенської конференції з питань безпеки Вольфганг Ішингер написав на колишньому Твіттері про те, що в 2025 році, також на основі тих контрактів, які були укладені цього року і які планується укласти в рамках запланованих 4 мільярдів євро, буде переказано, зокрема, 20 САУ «Панцергаубиці 2000», також 20 додаткових бронетранспортерів «Мардер», близько 40 танків «Леопард», кілька також «Гепардів», самохідних зенітних установок, ну і теж, здається, по 3 системи «Айріс-Ті» середньої та короткої дальності. Водночас лідерка і екс-голова фракції лівої партії в Бундестагі Сара Вагенкнехт,
яку в медіа досить часто називають навіть подругою Путіна, так, закликала вилучити всі кошти на постачання зброї Україні з федерального бюджету на 2025 рік. Скажіть, будь ласка, наскільки впливове це політичне крило з точки зору прийняття відповідних рішень? Не треба, якби, на станом на сьогодні переоцінювати вплив Союзу Сари Вагенкнехт. Це нова партія, яка повстала дуже нещодавно. Вона фактично ще створюється, тому що фактично вона була створена на початку цього року. Тільки це, власне, сталося через те, що Сара Вагенкнехт вийшла із партії лівих. І, відповідно, станом на сьогодні ця партія не має навіть прав фракції у Бундестагу через те, що вона має десь близько 20 депутатів, і, відповідно, навіть час, який вони мають на виступи в рамках пленарного засідання, він є коротшим в порівнянні із тими депутатами, які представляють різноманітні фракції. Ну і доходило вже до кількох випадків, коли треба ще згадати про те, що сама Сара Вагенкнехт і теж її соратники і соратниці по фракції, вони славляться тим, що вони дуже активно прогулюють засідання або ж просто не приходять на них. Вони серед іншого проігнорували виступ Володимира Зеленського в Бундестазі, але дійшло навіть до казусу, коли вони поставили на голосування два проекти резолюції, один з них мав заперечувати проти розміщення ракет Томагавк на території Німеччини, а другий мав би заперечувати розміщенню головної квартири НАТО у Візбадені, яка мала б координувати допомогу НАТО для України. І після того, як вони поставили ці проекти на голосування, вся їхня група покинула залу засідань. Відповідно, обидва із цих проєктів резолюції отримали 0 голосів. Тобто вони навіть не зацікавлені жодною парламентською роботою серйозною. Тож, насправді, станом на зараз, якщо говорити про Бундестаг, то вони радше про те, аби поговорити в телевізійних студіях, аби поговорити із журналістами різноманітних видань, зокрема, такої доволі близької теж до, власне, проросійських кіл газетою «Берлінер Цайтунг», яку в Берліні дуже часто також жартома називають «Берлінською правдою». До речі, що теж символічно через те, що сама газета була створена радянською комендатурою Берліна в 1945 році. Так ось, ця партія також відома тим, що вона дуже активно відкидає будь-яку допомогу для України і зараз намагається інструменталізувати ось ті повідомлення, які потрапили до засобів масової інформації у зв'язку із «Північним потоком-2». І у зв'язку із «Північним потоком-1» теж у зв'язку із вибухами та тією підозрою, яку начебто мала оголосити німецька прокуратура одному з українських громадян у зв'язку із цими вибухами. І, відповідно, вони зараз вимагають створити комісію із розслідування вибухів на північних потоках у Бундестазі і те, в який спосіб уряд реагував на ці вибухи. Що примітно, партію Сари Вагенкнехт в цій ініціативі підтримують також праві популісти із «Альтернативи для Німеччини». Ну і також вони говорять про те, що необхідно відмовитися від будь-якої допомоги на користь України для того, аби схилити Україну до мирних переговорів із Російською Федерацією. І тут якби є дуже якби яскрава їхня гра із електоратом у Східній Німеччині, який є більш прихильним до ось цих наративів про мир
ймовірне розв'язання, зокрема і через те, що у вересні у трьох східних землях, це Бранденбург, Саксонія та Тюрингія, відбудуться регіональні вибори, і Союз Сари Вагенкнехт навіть заявив про те, що вони умовою входження в будь-які коаліції, навіть на регіональному рівні, при тому, що федеральні землі в Німеччині не вирішують аж нічого в питаннях зовнішньої політики, будуть, власне, мати підхід різноманітних партій до конфлікту, який точиться між Російською Федерацією та Україною. Два цікавих факти, на які я зараз звернув увагу, те, що Сара Вагенкнехт, так, і її колеги використовують газету, започатковану в Берліні ще радянською комендатурою, та викликає здивування, звісно, оцією стійкістю, залишеною радянською присутністю в Федеративній Республіці Німеччини. І те, що Сара Вагенкнехт використовує останнє подання німецької прокуратури проти українського громадянина, якого підозрюють у підриві північних потоків, знаєте, я ризикнув припустити, коли почув цю інформацію, я ризикнув припустити в ефірі, що ми маємо справу з певною багатоходовою комбінацією. І в зв'язку із тим, що зараз певні політичні діячі в Німеччині, оперуючи цією інформацією, вимагають припинити військову підтримку і допомогу Україні, ну, це очевидно, що ми з вами бачимо відлуння цілком можливої спеціальної багатоходової спецоперації в Федеративній Республіці Німеччини. А скажіть, будь ласка, підемо від зворотнього. Те, що законопроект, який подали ліві в Бундестазі щодо протидії, щодо заборони розміщення американських ракет «Томагавк» в Федеративній Республіці Німеччини, який набрав 0 голосів, це може означати те, що німецькі політики підтримують ідею, таку ідею розміщення ракет в Федеративній Республіці? Щодо цього, якби є принципове рішення канцлера, а це, власне, головна посадова особа, яка відповідає за такі кроки і за оборонну політику, відповідно, це рішення було прийнято, і як очікується, в 2026 році ці ракети, зрештою, будуть розміщені на території Німеччини. Але це не виключає того, що політичні дискусії з цього приводу тривають. І якщо говорити про більш-менш центр такої німецького політичного спектру, який включає в себе більшу частину соціал-демократичної партії, вільних демократів, зелених, та теж переважну більшість Християнсько-демократичного союзу, то тут все зрозуміло, жодної опозиції цьому немає. З іншого боку, є частина соціал-демократів, власне, їхнє ліве крило, також партія лівих, яка, очевидно, в 2025 році не потрапить до Бундестагу через те, що зараз вона є в глибокій кризі і може розраховувати на близько 3-4% голосів на виборах до Бундестагу, що нижче прохідного бар'єру. Ну і, звісно, Союз Сари Вагенкнехт та правопопулістська альтернатива для Німеччини відкидають таку можливість і теж спекулюють в даному випадку як темами російсько-української війни, так і, в принципі, темами того, в який спосіб складається протистояння між Заходом та Російською Федерацією, через те, що їхній наратив, я думаю, що в Україні всім дуже добре знайомий, це наступний крок в напрямку ескалації, і, відповідно, бідну Російську Федерацію будуть провокувати, відповідно, зростає, на їхню думку, небезпека ядерної війни через те, що ось хтось вирішив погратися, як вони кажуть, в солдатиків. Дякую, таким чином. Пане Вікторе, дякую. Так, розумію вашу іронію щодо того, що бідну Російську Федерацію будуть провокувати. Російська Федерація вже давно самопровокується. Віктор Савінок, політолог-міжнародник, старший аналітик у Західному інституті в Познані, Польща, з нами був на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.